Як розповідає Зеленський, сільський голова, до відання якого входить і село Черник, спочатку і мешканці, і депутати звертались за допомогою у ремонті своєї аварійної дороги до районної влади. Погрожували навіть перекрити рух. Проте Богом і людьми забута карпатська земля чекала допомоги довго. Але коли місцева влада об'єднала свої зусилля із НГБУ «Надвірна Нафтогаз» і «Надвірнянським держлісгоспом», справа вирішилась за кілька днів. Як ви бачите, проблемна ділянка дороги Зелена-Черник, яку потрібно вирішувати сьогодні і в даний час, тому що діти і громада, яка рухається даною дорогою, не можуть фактично без гумових чобіт добратись до школи чи до районного центру. Перш за все, я би хотів висловити вдячність «Укрнафті», а саме керівнику «Укрнафти» пану Чуприні та його колективу за порозуміння у даній ситуації, проблемній ситуації. Також хотів би подякувати Надвірнянському держлісгоспу за допомогу у вирішенні даного питання. Як ви бачите, дійсно є перешкоди, дійсно є проблема, і мені приємно, що сьогодні ця проблема частково вирішиться. Основний об'єм роботи і забезпечення технікою взяв на себе НГБУ «Надвірна Нафтогаз». На даний час ми знаходимося на участку дороги в селі Черник. На прохання громади села Черника, також голови сільської ради, НГБУ «Надвірна Нафтогаз» проводить ремонти по відновленню дорожнього покриття в селі Черник. Даний вид робіт задіяний будівельно-монтажний цех Надвірнянського нафтогазовидобувного управління. Роботи проводяться під керівництвом майстра дорожньої бригади будівельно-монтажного цеху нафтогазовидобувного управління Васюти Василя Мироновича. На ремонт аварійної дороги у гірському селі Черник НГБУ залучив дуже багато техніки, щоб зробити роботу швидко. Для ремонту дороги НГБУ «Надвірна Нафтогаз» задіяло спеціальну техніку цеху технологічного транспорту НГВУ в кількості 6 одиниць. Так, на погрузці гравійної суміші працює екскаватор КРАС. Для вивозу гравійної суміші працюють 5 самоскидів, 3 татри і 2 крази. І також для вирівнювання дорожнього полотна застосовується грейдер. Об'єми робіт, як ви бачите, дуже великі. В свою чергу Надвірнянський держлісгосп, який допомагає селу постійно, цього разу виділив пальне. Надвірнянський лісгосп теж вносить постійну лепту в ремонті дороги. Літом, зокрема, ми на цьому участку прокопали фоси в центрі Черника, а також по інших участках дуже багато чого зробили. І стараємося завжди допомагати селу ремонтувати під'їздні шляхи.